Це російська церква. А ми знаходимося з вами на дзвіниці Свято-Успенського кафедрального собору Православної церкви України в місті Полтава. Саме тут в цей день віри, надії і любові і матері Софії ми починаємо знімати фільм. Але починаємо його знімати не заради самого фільму, а заради прийняття нашого проєкту 8221. Російська церква в Україні має бути заборонена.